Де і коли дивитися матч Ліги Чемпіонів Феєнорд. Шахтар. НВ розповідає все, що потрібно знати, бажаючим стежити за поєдинком третього туру групового етапу Ліги Чемпіонів Феєноорд. Шахтар. Матч третього туру групового етапу Ліги Чемпіонів Феєноорд. Нідерланди Шахтар Україна відбудеться завтра, 17 жовтня, о 21.45, за київським часом у Роттердамі на стадіоні Де Куїп. Пряму трансляцію матчу покажуть телеканали Україна та Футбол. 1 НВ проведе онлайн-трансляцію гри та подій навколо неї. Починаючи з 21-15. Що потрібно знати про Шахтар напередодні матчу? За підсумками двох турів групової стадії Ліги Чемпіонів займає друге місце в квартеті F із трьома очками. Перша позиція у Манчестер Сіті 6 балів, третя у Наполі, 3, четверта у Фейєнорда – 0. За підсумками дванадцяти турів лідирує в українській прем'єр-лізі з 31 очком. Що на 7 балів більше, ніж у Динамо, яке займає друге місце. В попередніх 12 матчах у всіх турнірах програв один раз Манчестер Сіті в лізі чемпіонів і один поєдинок звів в нічию проти Олександрії Вупл. Не зможе розраховувати в захисті на капітана Даріо Сурну дискваліфікація через позитивну допінг пробу, а також Дентіньо в середній лінії. Травма, що потрібно знати про феєнор напередодні матчу. За підсумками двох турів групової стадії Ліги чемпіонів займає останнє четверте місце в квартеті Ф, не набравши жодного очка. Перша позиція у Манчестер Сіті 6 балів. Друга у Шахтаря, 3, третя у Наполі, 3. За підсумками восьми турів у Нідерландському чемпіонаті знаходиться на третій позиції з 16 очками. Що на 5 балів менше, ніж у лідируючого ПСВ. Також команду з Роттердама випереджає Аєкс – 16 пунктів і краща різниця м'ячів. У попередніх семи матчах у всіх турнірах зазнав чотирьох поразок, а також один поєдинок звів в нічию. Голландський чемпіон перемагав у двох іграх орієнтовні склади: Фейєноорд, Джонс Амрабат, Сент Юсте та Піє. Хабс, Торнстра, Еляхмаді, Вільєна, Бергейс, Боетюс, Ларссон Шахтар, П'ятов, Будко, Ордець, Ракицький, Ісмаїлі, Фред, Степаненко, Марлос, Тайсон, Бернард, Феррейра НВ. За матеріалами сайту Ньюс.